Про оперативну ситуацію на Донеччині надалі будемо дізнаватися одразу із лінії фронту. З нами на зв'язку боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України Ярослав Лисенко. Пане Ярославе, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх! Отже, давайте розпочнемо із оперативної ситуації станом на зараз. Що відбувається? Ну, не можу сказати, що я володію всією оперативною інформацією. Наскільки я знаю, засновуючись на своїх даних, бо воюю разом з батальйоном «Свобода» вже з 2014 року, маю дуже багато побратимів, які зараз воюють в Пісках, в Водяному, в Опитному, в шахті Бутовці і так далі. Там ситуація стабільна, стабільно погано, тому що вони гатять по нам з усього, що у них є. Але ж для нас чому стабільно? Тому що, щоб ви розуміли, за 8 років кордон, розмежування, яке бойова лінія, яка проходить в околицях Донецька, вона нікуди не змістилася. На сьогоднішній момент Авдіївка є українською і буде українською. Піски, там декілька вулиць хлопці ще тримають, Республіка Мост, Славетна і Першотравневе, які зразу за Республікою Мост, теж українські, теж ми їх контролюємо. Якісь вони намагаються там трошки ближче до Бахмута розвалити нашу оборону. Але, як я вже казав, зараз ведуться такі позиційні бої, вони більше схожі на відбування номеру, тобто ворог стріляє в нашу сторону, не дивлячись, куди він попадає, де, я думаю, йому байдуже, куди він попадає. У них є якісь там тисячі снарядів, які вони намагаються випустити просто в нашу сторону, щоб, якщо зруйнувати позиції, буде добре. А якщо попадуть в школу, теж непогано, тому що для них ніякої різниці немає, що школа, що наші окопи, що бліндажі, байдуже, тому що вони, як і раніше, не цінюють як не своє життя, так і життя українців, і мирних українців в тому числі. Тому хлопці на Бахмутському і Донецькому напрямку, аж до Горлівки, до Зайцевого, тримають позиції, нікуди ніхто не війшов, бо це принципово, бо це напрямок на через Бахмут, напрямок уже і на Краматорськ і Слов'янськ з півдня. І нам треба цей напрямок тримати, щоб хлопці на півдні взяли нарешті Сіверськ, через Куп'янськ вийшли на Лисичанськ і Сєвєродонецьк, і на Рубіжне, відповідно, а через Ізюм нам допомогли працювати на Бахмутському і Донецькому напрямку. Ну, зараз ми бачимо, як насправді щільними є обстріли, тільки за минулу добу Слов'янськ, Авдіївка, Сіверськ, ці обстріли щоденно фіксуються. Чи ви помічаєте, що їх збільшується, кількість цих обстрілів, після наших перемог і контрнаступу, які відбуваються на Харківщині? Ну, звісно, злість тих гарно укріплених, як вони вважають, орків, які зараз знаходяться на Донецькому і Бахмутському напрямку від нашої дуже успішної операції, щоб ви розуміли, навіть стримані, навіть ті великороси в лапках, які прямо шарілися тим, що вони відносяться до якісь мають відношення до другої армії третього світу, що у них непобідімо все, і у них ядерне оружие, і з ними шуткувати не можна. Навіть ці експерти зараз з унилими пиками, дивлячись собі в ноги, розповідають, що дійсно вони потерпіли величезну поразку, і це дословно не критично, але дуже суттєво, і ніхто не каже про ті бредні, які розказують там головнокомандуючі російської армії з приводу того, що вони тактично щось відвели, звільнили простір, нас заманюють і так далі. Ну, ми ж по відеокадрам бачимо, просто тонни залізяча, сотні одиниць знищеної техніки, дійсно сотні, і десятки техніки, яка просто кинута, і яку можна заводити, чи там акумулятори під'єднати, чи трошки полагодити і їхати далі.
Тобто, якщо хтось думає, що ми солдати шуткують з приводу того, що вони в трусах бігли, ні, це правда абсолютно. Кинуті спальники, кинуті каски, рюкзаки, бронетехніка, яка просто заводиться. Тобто вони бігли буквально в цьому були. Ну, щоб ви розуміли, там вже і міста, які ми ще не звільнили, але до них підібрались на 20 кілометрів, а вони знають, що хаймарси і гаубиці краб і інша техніка, яку нам постачає Захід, вона б'є значно далі. Вони вже покинули деякі з великих міст на Донеччині і Луганщині. Тобто ми зараз бачимо, що не дивлячись на те, скільки крові вони нам принесли, ми все ж таки не тільки відпір даємо і терпимо в обороні їхній наступ, але ми можемо дати дуже гарний контрнаступ і дати потужного ляпаса, а ще може і копняка під дупу, щоб вони летіли звідсіля, і вони це відчули. Я думаю, зараз настрій в командирів, солдатів нашої армії такий піднесений, вони як ті янголи зі світящимися мечами просто летять, і я думаю, скоро там за тиждень-два ми побачимо ще успіхи, а для мене успіх буде це вихід на адмінкордони Луганської області і підхід до Лисичанська і перехід через Сіверський Донець і звільнення ставших мені вже рідними міст Сєвєродонецьк і Рубіжне, які я мав честь разом з батальйоном «Свобода» тримати в обороні ще 2 місяці тому. Дякую. Пане Ярославе, але от ті, хто тікають, залишивши все позаду і нібито рятуючи своє життя, їх ж так просто не залишать втікачами. Чи буде перегрупування? Чи, можливо, вже ви відчуваєте, що вони перегруповуються на інші напрямки? Я все ж таки думаю, що вони несправні воїни. Тобто без вдачі, без величезної мотивації, яка повинна бути у воїна. Ми всі знаємо, що виграють воїни тільки високо. Воїна виграється тільки, коли в тебе солдати високомотивовані і професійні завзяті офіцери. Офіцери у них це ханурі, алкоголіки, що тут скривати, які йшли в армію не воювати, а красти консерви, диспаливо і так далі, і заробити собі квартиру. От, воїни у них, ну яка у них мотивація? Тому я думаю, що оцієї навали, яку ми пережили 2 місяці, 3 місяці, 4, 5 місяців, коли ми зкукожились, зжали руки в кулак і терпіли цю, ну дійсно, мега огневу міць, яку демонструвала російська армія, я маю на увазі обстріли там в Рубіжному, щоб ви розуміли, в день у нас було там 500 плюс прильотів тільки по кожній позиції. По кожній позиції. Тобто там не можна було не вивезти поранених, не підвезти боєприпаси і так далі. Я думаю, ми цю навалу пережили. Це все, що може показати сучасна армія. На жаль, у них іще є калібри, інші ракети і СЗО, яке вони використовують не по призначенню, а по наземним цілям. Я думаю, з цього вони будуть гатити. Поки у них боєприпаси не закінчаться, я думаю, у них багато, вони будуть гатити. Але бойова міць, солдатська вдача і так далі, у них як була відсутня, так і зараз, давши їм копняка, ми показали, що воїнами, як і у Другій світовій, так і зараз, воїнами, які виграють війни, були українці. Як і тоді, 80 років тому під час Другої світової українці вирішили, ну, вирішили долю цієї війни своєю звитягою, так і зараз без українців там нікому воювати. Ви ж подивіться на відеокадри, як вони приїхали до свого рідного Белгорода. Вони таранять машини, вони всі вдризг п'яні відверто, вони переїжджають автівки, б'ють місцевих і так далі. Ну от ви можете уявити, що навіть солдати, які якусь там багато воювали і потерпіли якусь невдачу, наші українці приїхали в Полтаву і давили автомобілі мирних мешканців. Такого просто бути не може. Тому що ми інша цивілізація, у нас інші засади, у нас воюють
люди, тому що вони пішли добровольно туди, тому що їм за честь захищати цю батьківщину, люди, у яких є по дві, по три освіти, кандидати наук і так далі. Це цвіт нації. Куди, хто пішов не захищати, а звільняти в лапках, а вони всі десь всередині розуміють, що вони варвари, що вони покидьки, і вони бачать, що їхні побратими покидьки, розумієте, чого в нас дійсно немає, і хто зараз переможе. Ну, дійсно, ті, хто до цього прагне, і ті, хто відчувають себе дійсно визволителями, а не орками, які крадуть все, гвалтують жінок і так далі. Ви згадували от про рубіжне, про ту їхню тактику, що вони фактично знищували все на своєму шляху, байдуже, чи це мирні мешканці, чи це цивільна інфраструктура, чи це військові позиції. Чи зараз така ж сама тактика у них зберігається? Чи ви помічаєте, можливо, що боєприпасів стає менше або обстрілів стає менше? Ну, я скажу, що якщо раніше там десь якийсь період, там півмісяця, місяць тому назад, вогнева міць ще до Харківської операції контрнаступу нашого, у них були постійні обстріли мінометів, у них нічого не закінчувалося, і ми влучно відповідали, але ну, один до десяти, там один до сіми, восьми була перевага на їхньому боці, то зараз ми бачимо і спостерігаємо дуже цікаві спалахи в Горлівці, в Донецьку і так далі. І ми розуміємо, що це не партизани, тому що там партизанів 8 років десь ховатися, щоб зараз щось підривати, я думаю, важко. І там в основному чи люди, які до нас прихильні, але по стану здоров'я, чи жінки, діти, які не можуть чинити спротив. Я думаю, це працює наша артилерія. Завдячуючи тому, що ми в 2 місяці тому, 3 місяці тому тримали потужну оборону з квітня місяця Рубіжного і потім Сєвєродонецьку, мосту через Сіверський Донець і всі інші території, і Лисичанськ в тому числі, зараз ми маємо можливість спостерігати наші вдалі дії. Чому це так? Тому що за цей час не афішує цього, ну, це неперевірена інформація, але все вказує на це. І аналітики про це кажуть. Перекинута дуже велика кількість, і я її бачив в свої очі, не на позиціях, а десь схованих там в кустах, в найближчому селищі, в найближчому місці, на залізнодорожних вузлах, але все було приховане. Я думаю, дуже велику кількість, не афішуючи, повторюють, везли сюди для того, щоб почати цей контрнаступ по всім напрямкам. Я думаю, зараз контрнаступ нас очікує і по Херсонщині, і по Донецькому напрямку. Щоб було якесь перегрупування, ну, коли дали копняка, у мене такого досвіду немає, але я думаю так, як фаховий спеціаліст психології, що треба зализувати рани, от, злість є, але можливості відповісти їм нічим. Просто гатити, ну, вони можуть, але вони бачать, що ми ефективно провели евакуацію мирного населення, це по-перше. І по-друге, ми ефективно використовуємо надточне озброєння, яке у них є. Тобто, щоб їм попасти там по нашому складу, їм вони, ну там в ствольній артилерії, вони використовували там 100 снарядів, 200 снарядів, то у нас кожне, я думаю, друге, та я думаю, з 10 9 влучанця точно по складам, точно по особистому складу, і вони несуть дуже великі втрати. А ми показуємо, що найвправніша нація войовнича – це саме українці. Ну, зараз і за вашими словами зрозуміло, що багато ще роботи попереду з деокупації наших територій, але погодні умови різко змінилися. В Україні похолодало, попереду йде зима, і зараз вже волонтери активно говорять про те, що необхідно військовослужбовцям в цей непростий період. Чи є якісь потреби, термобілизни, буржуйки і так далі? Тут треба перевірити інформацію з ЗСУ, тому що Національна гвардія України, ну, не можу сказати, що все надається, всього дуже багато, але наш батальйон і буржуйками, і спальниками, і термобілизна ще забезпечений з березня місяця, коли ми воювали і звільняли Ірпінь, Бучу, Гостомель, потім працювали на Чернігівському напрямку, Новобасань, Новий Биков і так далі. Тоді ще було дуже холодно, навіть в Рубіжному, в квітні місяці, коли ми туди попали,
було плюс 13 навіть в підвалі, там повинно було бути трошки тепліше. Я впевнений, що логістичні шляхи українські, бажання українців допомогти, можливості волонтерів настільки потужні, настільки величезні, що і нескінченні, що я думаю, кожен солдат буде забезпечений. Ще в Київському районі Оболонь, коли ми біля епіцентру будували перші редути, розриваючи наші газони, вже тоді був просто величезна кількість кайматів, спальників, які нам надавали різні підприємці, організації, в тому числі великі супермаркети. І ми забезпечили і себе, і солдатів ЗСУ. Зараз ситуація вже перейшла з переляку, у нас скоро зима, хлопці це розуміють, волонтери це розуміють. Я думаю, зараз все у нас буде, і харчі будуть, і буржуйки. І так як ми на своїй землі, ну, знаєте, 13 градусів на своїй землі – це не 13 градусів, коли ти прийшов сюди окупантом. Наша земля буде гріти, і ми побудуємо собі і укриття, і ми все знаємо тут, де можна схоронитися, де можна переночувати. Переживемо і цю зиму, і весну, і я думаю, до весни ми вже звільнимо 90% нашої території, а до цього часу і Путін здохне. Це наші мрії, та сподіваємося, пан Ярославе, вони стануть дійсною реальністю. Якщо говорити ще про рух опору, ми зараз активно бачимо його і на півдні країни, і на Харківщині. От на Донеччині, зокрема в Донецьку, з'явилися фото із українським прапором і заявою про те, що ніхто не буде брати участь в ніяких псевдореферендумах. Чи відчутний цей рух опору зараз на Донеччині? Ну, я думаю, він завжди був. На жаль, Донеччина, та частина, яка окупована, глядачам скажу, що за 8 років ворог нікуди не просунувся практично. Ну, там якісь ділянки невеличкі, але це не більше, ніж кілометр чи два. Щоб глядачі розуміли, зараз Піски, там декілька вулиць, знамениті Піски, де я мав честь воювати, Донецький аеропорт, його злітна смуга, відповідно, і окружна дорога, і Водяне, і Опитне, і шахта Бутівка належать нам. А що таке Піски? Піски – це як жуляни в Києві, це до окружної дороги, це частина міста Києва, як є відповідно Піски, частина міста Донецьк. Опір там, звісно, є, є люди, в яких є совість, є люди, які люблять щиро Україну. Я думаю, ну, як і, наприклад, наш великий ідеолог Дмитро Донцов, то я думаю, що рух опору існує, але він більше, ну, не дієвий, я думаю, він, а можливо і дієвий, можливо ті взриви, той пушилін, який зникнув, можливо це, ну, хочеться вірити, що є там адекватні люди, сміливі, які чомусь тоді не поїхали, а зараз в них проснувся той дух споконвічний українця, і вони просто їх там вирізають, як свиней. Маю надію на це, але навіть то, що вони погрожують, вони розклеюють проукраїнські листівки, вони палять офіси російських партій, оцих всіх організаторів псевдореферендумів. Я думаю, це і є ті люди, які не можуть всім жити і дуже-дуже просять і очікують, щоб українська армія нарешті ввійшла в Донецьк. А потім ми вже, я думаю, через роки ми вже вияснимо, чому українська армія колись ввійшла в Донецьк і в Київський, Кіровський район міста Донецька, потім вийшла. Так само було і з Луганська. Мабуть, для того, щоб у цих псевдореспублік хоч якісь столиці були. Я вважаю, треба було тоді в 2014 році не виконувати злочинних наказів, які були віддані, і не залишати ці міста, і може цих і республік не було. Але це все історія, а можливо буде і розслідування, може і криміналістика, чому тому тоді так трапилось, чому ми віддали ці столиці, і чому ми віддали також і Дебальцеву, як ключову станцію, і купували у них антрацит, потім нехтуючи тим, що ми його купляємо у ворога. Це все, звісно, історія покаже. Я просто хочу, щоб ці всі речі, які є для мене принциповими і важливими, були оприлюднені, і вони стали нам як приклад того, як треба робити, чи, наприклад, не треба робити, звільнявши свою територію. Дякую.
Сподіваємося, що після перемоги насправді все розставиться по своїх місцях, і ті, хто повинен понести покарання, обов'язково його понесе. Зараз на Донеччині продовжується обов'язкова евакуація мирних мешканців. Чи насправді є ще у населених пунктах люди? Чому вони не виїжджають? Та є, просто розумієте, ми хочемо, щоб це відбувалось перфектно на всі 100%, щоб ми всіх своїх рідних, близьких, знайомих і тих, кого любимо, і тих, хто потребують, змогли вивезти. Але ж є статистика, яка показує, що все одно 15-20% людей ніколи не хочуть виїжджати, наші, навіть якщо вони знають чи там якось впевнені, ну не впевнені, але ж розуміють, що їх можуть вбити. Є різні причини, чому люди не виїжджають. Я думаю, сім'ї з дітьми, молоді сім'ї просто виїжджають, тому що вони розуміють цінність людського життя. На жаль, деяким пенсіонерам чи людям, яким не пояснили, коли ж життя – це саме велика цінність, не виховали в цьому руслі, вони зараз не хочуть виїжджати чи думають якось пересидіти, чи вже адаптувались за ці 6 місяців жити в підвалі і думають пережити, і що росіяни не звірі, і вони не будуть нікого вбивати, і їхня будівля не впаде і не похоронить їх разом з їхнім бомбосховищем. Це не так. Росіяни ведуть себе як дикуни, як нелюди. Не дарма їх називають орками. Це не люди. Не всі двоногі є людьми. Не то, що не всі росіяни. Всі росіяни – це є нелюди. Тому що вони підтримали Путлера, зараз святкують День Москви і так далі. І їм байдуже на те, що українці кожного дня помирають. До речі, як байдуже Євросоюзу, який в лапках наказав Росію тим, що не буде видавати швидко візи, і віза буде коштувати на 40 євро аж більше. Це кощунство, коли українці помирають, наказувати так націю, яка пішла проти нас війною, її лідер не вважає нас за людей, не вважає наше утворення державою 40 євро. Мені соромно за Європу, за Барелі, який розповідає, що воює Путін, а не русський народ. Це все наративи, які вони хочуть нести. Я скажу, що воює з нами якраз російський народ, який хоче нас в ту прірву, в ту, не буду погані слова на же казати, затягнути, щоб нам було так само погано, як і їм. А що стосується людей, яких евакуюють, я думаю, наша міліція, ну я не шутку, поліція, я перепрошую, я не шуткую про це, Нацгвардія і військові зробили все, щоб будь-хто мог виїхати звідтіля. Будь-куди, щоб зберегти життя. В лікарнях Києва це буде, в Хмельницькому, у Львові чи в Дніпрі, перепрошую. Це буде все одно збереження життя українця, а для нас це дуже важливо. І навіть якщо той українець не розмовляє зараз українською мовою, ми зробимо для них курси, вони вивчать українську мову і стануть для нас прикладом, для всіх нас, як треба боротися, як треба жити. Тому зичу тим, хто ще зараз не виїхав, якнайскоріше виїжджати, тому що звільнення наших територій просто неминуче, і воно буде, і треба вберегти своє життя, тому евакуюйтеся разом з дітьми, з пенсіонерами, з всіми, кого бачите, з рідними, знайомими і навіть сусідами. Пане Руславе, ви теж бережіть себе. Дякуємо за все, що ви робите для країни. І дякуємо, що знайшли час долучитись до нашого етеру. Я нагадаю, що говорили про оперативну ситуацію на Донеччині. Героям слава! З нами на зв'язку був боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України Ярослав Лисенко.